Всім привіт! З вами канал Аквахобі. Сьогодні на вечір трошки появилася свободна хвилинка і думаю, зроблю відео, так як вже давненько не було. В принципі, особо так нічого не змінилося, але зараз, оскільки літо на дворі майже вже, тепло, хорошо. Дуже багато роботи біля власного будинку, тому відео так виходитимуть по мірі можливостей, скажімо так. Що хочу вам сказати. За цей період, поки мене не було, в принципі, нічого аж дуже не змінилося в моїх акваріумах. Лише тільки кількість риб. Тут геть дуже мало вже залишилося кої. До речі, я цю кої вже виводить. Я взяв іншу світлу. Попробую ще ту. Хоча це теж непогано, але підміну треба буде шукати. І саме головне, в мене не дуже багато зараз об'єму води, щоб я міг тримати. Тому, оскільки роблю ремонт в кухні, там, в другій кімнаті, для того, щоб перенести всі свої стойки туди. Так от, в принципі, тут особо ніяких змін немає, так як і були кої. Далі піцилія сонячна, мох, креветки. Тут ось креветки вже когось доїдають, чи вже доїли, мабуть. Так що це таке. Так, в цьому акваріумі у нас всім знайома біла молінезія. Вже попідростала так хорошо, це якраз самець у мене і оце ось самочка. Молодці такі. Ростуть, кушають. Думаю, буде з них діло. Також тут у мене гупачки мої, ці ендлери. Вроді тут все добре. Спокійно себе почувають, ніяких питань. Рослинок уже поменшало набагато, так як я їх вже попродавав багато. Тому добре. Попродавав, пороздавав, в общем, отак. Десь якось. Так, тут у мене попугайчики мої сидять, папка і мамка. Фільтрник витягнув, трошки подмутніла вода, але я замінив фільтр. Зараз підключу його і я думаю, вона буде чистенькою. Наверху що у нас робиться? Так, тут у мене ось один мальчик остався. Кстати, чого остався тільки один мальчик? Так, не мальчик і дівчинка, тут пара. Я їх отсадив із того акваріуму, де всі були. І там трошки вийшла халепа дуже така серйозна. Я туди під кінець відео покажу, в чому справа була. Тож залишилися ці двоє, інші всі загинули. Причину я скажу пізніше. Що тут у нас робиться? Тут у нас мечоносці наші, теж вже їх небагато залишилося. Біленький той, що я у знам'янки брав, самець, до речі, прям навіть радий, що так вийшло. І що в мене ще в цьому акваріумі з'явилося буквально позавчора. Зараз, якщо він ще сюди прийде, цей парень, ось, бачите. Отакий ось красавчик у мене з'явився. Вирішив знову попробувати петухів розвести. Отут у мене парніша. Дівчата в мене в другому відео, в акваріумі, я покажу туди далі. Так, чорні. Роздаю, так не можу ніяких всіх вже роздати до кінця. Ще є. Дівчатка такі вже деякі заряжені, деякі ще молоді. Ні, хлопці, правда, такі слабенькі. Або шукати треба, не хочу шукати, тому що не хочу. Так, тут у мене розвилась Канада. Нормально так ідуть, вони всі молодці. Дівчатка, там хлопчик десь плаває, працюють. Це було їх двоє, дві дівчинки і хлопчик. Це так, я тут розвів, це вже друге покоління, перше покоління там
Вже постарші такі, вже можна їх теж відсаджувати. Теж покажу вам. Зараз переходимо у коридор. Ось ми і в коридорі. Це вже старші наші ребятішки. Тут у мене мечоносців трошки. Далі гупарі Канада. Ну, а мечі тут різні, да? Там є кубінці, є просто червоні, а є прям якісь вони у мене альбіноси. Типа, де той альбінос? Я його зараз вам побачу. А, ось, бачите. Тобто червоний, він прям геть весь, він дуже сильно відрізняється від тих своїх товаришів. Так, спускаємося на низ. Знизу у нас тут гупарі, і тут же в мене є дівчатка до цього товариша нашого, за яку я казав, за петуха. Отут ось дівчатка не зверху, ось такі броня, такі прям цікавенькі дівчатки. Якщо зараз підійдуть, я їх вам покажу. Ну, якось не спішать. А, ось. Це, бачите, от така. Одна така. І ще одна із червоними такі плавці на краю червоненькі. Ось це вона підходить, навіть підійде, не підійде, не знаю. Ну, не спішить, коротше, підходить дівка ця. А, ось йде. Бачите, з червоними плавцями. Буду з ними працювати. Попробую того хлопця, цих дівчат по черзі кожному. Думаю, в мене вийде. Це вже не перший раз. Так, переходимо на соточку. Ну, соточки, як завжди, тут все позаростало. Такі діла. Тут ось у Канада, але трошки вона вже відходить. Бачите, в неї є вже проброс кольоровий, чого не повинно бути цієї риби. Але я тримаю їх тут, думаю, хай будуть. В принципі, вони мене задовольняють. Тут багатенько, навіть не то, що багатенько, а дуже багато рослинок ще залишилося. Іменно в цьому акваріумі в основному це папороть. Що тут ще таке? Ось ця рослинка, кстати, якщо хто знає, напишіть мені в коментарях, що це за рослинка. Я не шукав. В принципі, непогана, така росте добре. Любить багато світла, але дуже ніжні листки. І оце тут вони в мене їдять усі. Вони її трошки, коротше, товчуть, і вона стає така ось не дуже приваблива. Ось товариш сидить, торакатом підріс уже так, нічого. Так що таке ось ще одна рослинка теж мені хтось дав, я не пам'ятаю хто. Я її посадив сюди, то вона тут росте потихеньку. Да, ось ще, да, у мене теж є вже. СО2 качаю на 2 літра, в общем, нормально. Ну, десь на 3 неділі вистачає. Все, більше 3 неділь не вистачає, якщо в такому темпі все як іде. То 3 неділі і перезарядка. Я думаю, це добре. Ну, пограюся, подивлюся, що воно скаже. Так, 64-ка. Тут, в принципі, без змін. Але поменшало молодняка, так як у мене забрали його багато. Але додався молодняк редисочки. Там десь на задньому фоні вони, там плані, десь вони там гуляють. А сюди ближче виходять вже мечоносці молоді. А туди ховаються ці. Так, тут ще в мене якраз і НВВ молоднячок. Це один хлопчина, він такий не дуже. І батько, такий вже потрьопаний, правда він. Але ще поки справляється зі своїми функціями. Молодець. Так, редисочка, воно, мабуть, видно, бачите, вона маленька така. Так, з приводу кої, ось, бачите, отаких придбав кої, світленьких уже.
Колись у мене такі були, вони мені сподобалися, вже навіть малюк дали дівчатка, так що все добре тут. Так, ця 64-ка, в принципі, без змін, тут майже немає, але залишилися тут у мене, не покажу, мабуть, не видно буде. Хлопчик і дівчинка від цих попугаїв. І тут вони, коротше, вже на фільтрові ікру одложили, вже мальки водять, так що це молоднячок. Це теж двоє, і там тих пара. Тут пара, і тут там пара. Все, більше немає. Чого не маю? Зараз я вам покажу. Так, ось ми і добралися до кінця нашого відео, на якому ось така штука, яка називається обігрівач. Дня 4 назад, мабуть, да, десь так, я серед ночі просинаюся, чую якийсь тріскот, але не дуже звертаю на це уваги. Але, крім цього, я почув запах плавленого чогось. І зразу здогадався, в чому причина. По берегу стою і дивлюся, що в моєму акваріумі акваріум світиться, риба вся вже уха, водичка прям така парує, тобто собиралась уже закипати. Причина в чому? Ось у цій штуки, бачите, ще вода залишилась. Ще воняє страшно. Коротше, замкнув у мене от этот товариш, спалив мені, не спалив, а зварив мені всіх попугаїв моїх, які в мене були. Там люди в мене просили їх, я їм повідловлював їх, і відтоді попугаїв у мене нема, крім батьків і оцих двох пар. Ця, що привела, молода, там вже саме такий дорослий. І оті, що я показував на початку відео, молоденькі, вони ще поки молоденькі. Так що оце отакі діла. Получається, я передивився по графіку сонячної станції, коли це произошло, буквально вона нагрілась, акваріум нагрівся з цим обогрівателем за 6 хвилин чи за 7 хвилин майже до 70 градусів. Тобто я вже як встав, то там вже діло було ще б трошки, мабуть, би там якось хвилини-півтори. Воно вже почало кипіти, потім би википіло, навірно, не знаю, було б горе, дуже велике горе. Тому скажу всім, що будьте уважні. Саме головне, поставте якщо у вас є можливість така, поставте на всі свої обігрівачі якийсь маломощний автомат, який при короткому це все діло виключав. Так як компресор, в принципі, не так опасно, не робите і не робите. Фільтр, в принципі, теж там магнітне поле, і воно не так критично, як, скажімо, обігрівач, в якому. Всередині вода в ньому була. І оце все діло все світилося. Тут такий фейерверк був, що я вам кажу. Слава Богу, що все обійшлося, бо було б значно гірше. Це, в принципі, мабуть, і все, що в мене є, Бачите, як бачите, нічого аж дуже не змінилося. Все добре, окрім загибелі попугаїв. Там багато було їх. Штук, мабуть, 20. І хлопці, і дівчата були, неприємна ситуація, але, скажімо так, не критична, Значно гірше було б, якби це все діло замкнулося, все діло загорілося б, і хто його знає, чим би це все закінчилося по фіналу. А так, слава Богу, все добре, я все виключив. І теж я ж не поставив автомат, воно напряму йшло, собі спокійно брало.
Сонячна станція видає, нагрузку хватає, і вона собі спокійно працює. Без всього діла. Тому будьте уважні, особливо з обігрівачами. До речі, він у мене вже такий. Це самий перший мій обігрівач, йому вже дуже багато років. Але він робив справно, ніяких питань до нього не було. Як бачите, і такі бувають ситуації. Вроді механічний, да, там нічого такого нема, магніт, там температура, ну десь щось підклинуло, воно видно, не відключило. І зробило таку мені неприємність. А так, в принципі, все добре. Що ще у мене, бачите, є? Забув сказати за гріндаля. Не відновив, а я купив культуру і все, пішла прямо красота. От такий він мені потрібен. Не здоровий, а іменно от такий дрібненький, такий чимось схожий на нематоду. Так як я ним весь час піднімав малька і вирішив відновити це все діло, щоб знову ж таки кормити ним малька, оскільки я вже взяв і петухів. Петухів я кормив ним там після 2 тижнів годування інфузорії, я годував оцею штукою. Так що я потихоньку готовлю кормову базу для нього, щоб він же ж там не страдав і нікуди не дівався. Хоча хтось мені казав, що не можна використовувати гріндаль для годування петуха, малька. Там. Якщо хтось щось про це знає, то скажіть, будь ласка, по якій причині його не можна. Так, тут я вже пособирав, він кушає потихонечку, не спіша. Все добре. Чого так, чому не можна? Було б мені цікаво це знати, так як я вже експериментував з ним, ніяких проблем не було. Дуже добре себе почував мальок, швидко ріс. Тож я завжди кажу, що гріндаль – це сама краща кормова база як для малька. Ну, в більшості я його використовую для малька. А як для дорослої риби, то багато його ж не можна, так як він багато білка в ньому і він дуже швидко риба буде жиріти. Хоча, якщо годувати його потрошки, то нічого критичного, я думаю, не буде взагалі. Так, на цьому все. В принципі, я все вам показав, розказав. Все добре. До наступних зустрічей. Всім пока. І будьте обережні з електрообладнанням, щоб у вас все було добре.